Назавжди у серці. В знак пам'яті та поваги до героя України Андрія Кизила у Києві встановили пам'ятну дошку. Її розмістили на фасаді ліцею імені Богуна, який закінчив Андрій. Капітан Кизило загинув 29 січня 2017 року, виконуючи бойове завдання в районі промзони Авдіївки Донецької області. Він був не просто одним з найкращих наших ліцеїстів, а також одним з найбільш підготовлених, справжнім орлом, який був його позивним. Ми зараз робимо все для того, щоб його подвиг, який оцінила по найвищому держава, залишився навіки в наших серцях. Генерал-майор наголосив, що такі мужні та сильні чоловіки, як Андрій, будуть боротися за перемогу України. Гідно нестимуть звання військового. Заспокоїтися ми, звичайно, не зможемо, і рано це буде все життя. Ну і, звичайно, дуже приємно, що його пам'ятають. Знаєте, всі пам'ятають. Дружина Андрія розповідає, підтримувала його в усьому, хоча й дуже хвилювалася за чоловіка. Адже він переконував, що має захищати батьківщину. Хоча дуже мало часу він проводив вдома, тому що армія і служби для нього були, не скажу, на першому місці, але дуже так він до неї відносився, дуже строго. І, ну, але ми з ним, як то кажуть, нічого проти не мали, ми розуміли його, тому що він не один раз говорив, що є така професія захищати Україну. В пам'ять про хлопця і повагу до нього в ліцеї кожного дня під час переклички згадують його ім'я. А біля ліжка, на якому він спав, створили пам'ятний куточок.